Всім привіт! Коротенько про наші збори. Значить, пилки, про які розповідав в неділю, вже дійшли до хлопців. Хлопці вже ріжуть. Хлопці вам дуже вдячні. І ось від них вам просто благодарственне відео. Дякую підписникам каналу Арбамен за передані і придбані нам бензопили, які нам допоможуть в перемозі. Слава Україні! Героям слава! Ще раз хочу сказати, що я дуже всім вдячний, хто продовжує донатити, хто продовжує висилати нам свої гроші для хлопців. Це дуже важлива тема, і я просто вже слів немає, вже все, що могло бути сказано, вже все сказано на цю тему. Тому я просто дуже сильно всім вдячний, хто продовжує це робити по 50, по 100 гривень, по 200 гривень. Ось хтось буквально на днях скинув 500, і я навіть не знаю, що це за людина. А для такої людини у нас є подарунок. Тому я дуже всіх вас прошу, хто кидає від 500 гривень і більше, то у коментарях до цього призначення платежу, чи як воно там називається, пишіть, будь ласка, хто ви і як з вами можна зв'язатися, або хоча б хто ви, щоб я міг просто в відео сказати, щоб ви зі мною зв'язалися. Ось, так що дуже вам всім вдячний. А ми переходимо до відео. Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбамен. Сьогодні ми ріжемо в Житомирі, сьогодні у нас такий розслабончистий день. Ось, бо вчора так напрацювалося, що на силу сьогодні повставали з ліжка оба, що я, що Гена. Ось, так що у нас сьогодні трохи такий, як будто трохи вихідний день, але попрацювати є над чим. І ось у нас перший кандидат в небіжчики. Це у нас ось груша, вона йде повністю на видалення. З умовою, що оцю грушку ми збережемо. І, відповідно, сарай, дах на сараї лишиться цілим і неушкодженим. Далі у нас іде абрикос. Ось цей абрикос іде повністю на видалення, бо він тут не потрібен. Ось такий він весь побитий маніліозом. Ось у нас ось йде вишенька оця, вона теж йде на видалення. Ось і оцей абрикос у нас йде на обрізку, щоб не ліз в дроти. Але треба лишити це гілля, яке йде і прикриває стінку від сусідів. Це пряма мова клієнта. Ось так що такий у нас буде сьогодні робочий день. Можливо, немає огромних таких епічних дерев, але тим не менш буде на що подивитись. Так що лишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал з дитячими казками українською мовою. І поширюйте, будь ласка, український контент просторами соціальних мереж, щоб якомога більше діточок могли просто слухати якісний контент українською мовою, а не ще якоюсь іншою. Ось, а ми полізли.
Вообще бомба. Ну що, шановні пані та панове, тут колись була вишня, її вже тут нема, ми її зрізали. Ось наша обрізана абрикоса, дах, як ви бачите, цілий, дроти цілі. Ось прохання клієнтки лишити ці гілки, що йдуть на стінку, ми лишили. Ось тут колись була абрикоса, ось від неї лишився тільки один пеньок. Як ви бачите, дах цілий, троянди цілі, шпалера виноградна ціла. Ось там колись була груша. Ось відповідно тут теж все ціле. Вон тільки пеньок лишили, щоб він гарненько підпирав дроварку. От. Ну і якби все чин-чинарем. Головне, що ось груша жива і неушкоджена. Десь щось гримить, якийсь грім. От. Вихлоп машини. А мені таке враження, як будто грім якийсь. Ось, так що отакий у нас був сьогодні робочий день. Ой. Всіх радий був бачити. Приходьте ще, а на цьому до побачення. Ну просто зйомка.